Депутати Сум вирішили будувати сміттєприробний завод. На позачерговій сесії погодили для цього початок розробки документів на землю. Площі, яку надали фірмі «Лестінвест» – 5,5 гектарів. На яких умовах будуватимуть новий об'єкт – дивіться далі у сюжеті. Перед голосуванням за проєкт рішення перед депутатами виступив співзасновник фірми, який і мають виділити землю, Анатолій Єпіфанов. Говорить, іноземні інвестори звернулись до нього. Там зроблена оця організація, яка там я, Вадим Семенович. Вони бачать, читають. Ця організація бере землю, 5,5 гектарів. Ви виділяєте її, ця організація під будівництво, мусор переравити, що завод. Функціональна, точна назва, і змінити його ніхто не має. Вони приїжджають, фірма, і створюється третя фірма, яка називається, реєструється в Сумах, яка буде будувати, точніше, проєктувати, точніше, технічні школи збирати, проєктувати, будувати. Будувати будуть наші будівельники, їхні технології. Після виступу Анатолія Єпіфанова депутати голосують. З 25 присутніх рішення підтримали 23 обранці. За словами міського голови Олександра Лисенка, термін будівництва – 1 рік і 2 місяці. Вартість об'єкта – 25-30 мільйонів євро. Коли ми проводили перемовини, то розмова була про те, що треба 20%, 80% сторона інвестора фінансує і 20% місто або інший інвестор. Їх вимога була єдина, щоб хоча б перший крок ми зробили, дали дозвіл на розробку проєкту землеустрою. Далі ще буде затвердження. І в процедурі затвердження ми повинні побачити вже остаточні всі питання, почути на них відповіді, як процедура буде переробки, як процедура буде екології, все здійснено. Окрім Анатолія Єпіфанова, співзасновником «Лестінвесту» є голова Нацбанку України у 2004-2010 роках Володимир Стельмах. Обидва – почесні громадяни міста. Саму ж фірму зареєстрували 2 тижні тому, 1 вересня. Я тут, Анатолій Олександрович, тільки як моральні авторитети, що вони сказали, що вони дійсно, що не будуть не працювати ні з яким державним, там другими, тим самим, а от це так називаємо комерційна, будемо говорити, фірма. Організаційно-правовому плані тільки зареєстрований статут, а вже далі ще не було організаційно-правового, хто там президент, хто там не президент. За проєктом представники «Лестінвесту», якому передали землю разом з інвестором, який вкладатиме кошти, створюватимуть третю спільну фірму, яка й будуватиме завод. За словами Володимира Стельмаха, проєкт окупиться за 4 роки, тоді вирішуватимуть, чи передавати завод місту, чи він залишиться бізнесу. Адвокат із земельних відносин Олексій Шамов говорить, землю приватникам депутати передали з порушенням. Земельний кодекс України передбачає, що земельні ділянки комунальної або державної власності передаються в користування особам виключно на основі, на конкурсній основі, тобто аукціон. Інших шляхів там просто немає. Відповідно, таким діям потрібно давати оцінку в судовому порядку. Катерина Гладенко, Валерій Коваленко. Новини на Суспільному. Суми. 2 депутатів міської ради не голосували за цей проєкт рішення. Це Ігор Перепека та Дмитро Наталуха. Про причини такого рішення дізнатися у Дмитра Наталухи нам не вдалося. Його телефон поза зоною досяжності. Ігор Перепека свою позицію аргументував так. Не голосував, тому що не зовсім мені подобається якби сама процедура, чому так це швидко, спонтанно. І мені не зрозуміли кінцевий результат даного заводу. Мені не зрозуміло, які будуть тарифи, як люди будуть платити, як будуть інвестори забирати свої кошти, на чому вони будуть заробляти. Тариф буде не такий вже, як зараз, це однозначно. Тому хотілося б розуміти, як тут буде, хто буде платити оцю різницю в тарифі.